Вітання з магазину пряжі «Рукодільна лавка Ярн». Сьогодні з вами обговоримо просту тему, усім знайому та необхідну для того, щоб закрити петлі на светрі павутинці. Оскільки в'яжемо такий виріб ми із тонкого мохеру і беремо зазвичай товстий розмір спиці, є ймовірність, що при закритті ми полотно стягнемо або зробимо заворот. Сьогодні поговоримо про три варіанти таких невеликих хитрощів для того, щоб цього не було. Згадаємо найперше, як ми робимо убавки наші, так, для тих, хто тільки починає в'язати. Убавки – це завжди дві петлі у одну. Дві-три петлі прив'язуємо у одну. Я із тих, хто тримає робочу нитку за полотно і прив'язуємо дві петлі разом. Петлю, яка у нас зараз з'явилась, накидуємо на спицю і знову повторюємо в'язати. Дві у одну. Можна робочу петлю тримати перед робочою спицею. І знову ж таки, дві петлі разом. Петля, яка утворилася, накидуємо на спицю. І дві петлі разом прив'язуємо. Іншим способом є те, коли ми робимо петлю, на робочій спиці у нас є дві, і ось оцю другу ми протягуємо через першу. Таким чином закриваємо. Знову робимо одну петлю і задню закриваємо через першу. Ось так. Це класичний усім знайомий метод закриття петель. Для того, щоб на светрі павутинці не стягнулося або не закрутилось, тут, власне, ми самостійно повинні витягувати, дотягувати потрібну петлю. Проте, щоб цього не робити, можна робочу спицю взяти на розмір півтора більше, і тоді наше полотно не стягнеться. Якщо ж під руками немає більшого розміру спиці, ми беремо розміром, яким ми в'язали все полотно, і в'яжемо наступним чином. Одну петлю і робимо протяжку, так? Одну на другу, одну петлю закрили. Після цього робимо один накид. І через цей накид, це у нас додаткова петля, ми протягуємо нашу петлю знову ж. Ось так. Знову робимо прив'яз однієї петлі. Перетягуємо. Ось. Накид. І через цей накид перетягуємо петлю. Так. Прив'язуємо петлю. І через цю петлю натягуємо попередню. Тобто чередуємо накид. Останню петлю через накид і прив'язуємо петлю звичайною убавкою, так? Ось. Таким чином, завдяки накиду, ми додаємо нашому полотну ось тут додатковий об'єм, щоб не стягнути його. Для того, щоб полотно не закручувалось, нам останні ряди потрібно ущільнити. Є один дуже цікавий ажурний метод. Ось так він виглядає у прив'язі. До потрібної довжини полотна ми додаємо два ряди. Тому що, власне, два ряди – це буде наша убавка. В такому випадку нам потрібно перекручені петлі. Вони у нас утворюються, коли ми в'яжемо регланом згори. Якщо поворотне в'язання, ми просто самостійно перекрутимо ось так кожну петлю. От. І що нам зараз потрібно? Нам потрібно ось цю другу перемичку перетягнути на спицю. Ми вводимо спицю уверх через низ. Витягуємо і надіваємо на спицю. Коли ми наділи на спицю, у нас з'являються дві петлі, які нам потрібно, власне, і убавити. Протягнули разом і зробили убавку. Тепер оцю другу петлю так, ми протягуємо через створену нашу убавку. Ось. Як бачимо, в даному випадку ось так ущільнилось наше полотно. Знову петлю перекручуємо, ось, другу перемичку згори униз на спицю, з робочої спиці на другу, дві петлі підрівнюємо і убавляємо за передню стінку. Петлю перекручуємо.
другу перемичку на спицю робочу і перетягуємо на другу. Підрівнюємо петлі, якщо потрібно, і за передню убавляємо. Ось так. І дуже гарне завершення. Надіюсь, відео було корисним. Залишайте коментарі, вподобання, підписуйтесь. До зустрічі!